100% працівники обласних театрів та бібліотек завершили повний курс вакцинації, отримали щеплення більше тисячі людей. Про це повідомили у Дніпропетровській облдержадміністрації. Пандемія ще не закінчилася і до лікарень надходять переважно ті, хто ще не імунізувалися. Тому в облдержадміністрації закликають відвідати пункти щеплення для вакцинації. Це дозволить вберегти себе, уникнути хвороби або з мінімальними наслідками перенести її та не наражати на небезпеку інших мешканців. Для цього немає жодної перешкод перешкоду наявності понад 560 тисяч доз різних вакцин. Є комірнаті від Pfizer, CoronaVac, Moderna. Працюють більш ніж 30 центрів вакцинації, понад 200 пунктів щеплення та 120 мобільних бригад. Крім працівників театрів та бібліотек, щепилися освітяни: 95% відсотків та медики. Також 95%. відсотків. Загалом в регіоні отримали вакцину більше одного мільйона мешканців. На Дніпропетровщині майже 233 тисячі лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. Понад 200 Тисяч мешканців одужали, померли близько восьми тисяч людей.